Вітаю вас, летючі лікті, з вами Федорович. А в цьому відео ми подивимось на хайлайти та нокаути від самого відчайдушного бійця муайтай Ротанга Джитмуангнона. Я скажу лише декілька слів про цього монстра муайтай, який відомий у всьому світі і рахується кращим бійцем у своїй вазі. А потім дам вам насолодитися хайлайтом. Свій перший бій Ротанг провів у 8 років для того, щоб допомогти сім'ї грошима. В 14 він, як дуже перспективний боєць, переїхав в зал Джитмуангнон, прізвище якого і носить, як це прийнято у тайців. В 19 років Ротанг виграв свій перший турнір світового рівня – Макс Муайтай до 57 кілограм, який декілька разів захистив. В 20 років він став чемпіоном стадіону Амной у вазі до 59 кіло і також захистив пояс декілька разів. В 21 рік ця машина проводить 10 безпрограшних поєдинків на стадіонах, демонструє феноменальний бій проти Чорфи, який був визнаний кращим на Раджамнені, а згодом б'ється за пояс того ж Раджамнену в 130 фунтів, але поступається рішенням суддів. На рахунку Ротанга безліч фантастичних поєдинків на стадіонах Таїланду, які визнавались кращими боями року. Але всьому світу цей тигр став відомий після своїх виступів на топовому турнірі One Championship, де зустрічався з кращими бійцями муайтай з усього світу і завоював пояс цього турніру у найлегшій вазі, яким володіє по цей день. Усього на рахунку Ротанга 319 поєдинків і 247 перемог. А тепер зануртесь у атмосферу жесті та вчіться бути безстрашним.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, з ким би ви хотіли побачити бірот танга? Тільки крім себе. І так зрозуміло, що ви його загасите, не випускаючи пляшку пива з руки. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях!